По рыбе я вот там вот тут вытащил. Три. А тут у меня вон там три плотвички есть чуть-чуть. Небольшие. Скажите, а в чем кайф вообще? Холодно, страшно. Отдых. Артем ловить рибу взимку з дитинства. Для нього це перш за все відпочинок. Як поводитися на льоду, знає. Спеціальні засоби має. Я там когда-то провалился. Щодо безпеки, а у мене ж этот костюм, он же ж плаваючий. Он как поплавок. Правило, с собой таскать пешню постоянно надо. Если пробиваешь с первого раза, если сильно тонкий лед, понятно, по сторонам пробуешь. Если там более-менее нормальный, то идешь туда дальше, пробиваешь так. Перед собой постоянно стучишь и идешь. Вот смотрите, случай, дай бог, человек провалился, есть такие вот специальные штучки, называются спасалки. Оп. Человек, когда провалился, не дай бог, берет в руки и вылазит. С помощью их очень хорошая штука. На них вообще на лед выходить нельзя. Должны быть у каждого рыбака. Коллеги рыбаки, видите, есть на льду. Все друг другу помогают в случае такого. Но опять же, если тонкий лед, лучше никуда не выходить, оно того не стоит. За словами іхтіолога Романа Новицького, взимку риби під водою не більше, ніж в інші сезони. І ловити її не простіше. Ба навіть більше переважна кількість взагалі в режимі зимової сплячки. Натомість хижі екземпляри не сплять, їх і ловлять. Взимку мирні види риб можуть бути в оціпінінні, стояти на так званих зимувальних ямах. І на зимувальних ямах ловити рибу заборонено. А майже всі хижаки себе почувають дуже гарно, активні, їдять. І рибалки зимові цим користуються. Якщо брати по видовому складу, то попадається менше риби. Наприклад, видів 10 – це основні види. Це плітка, окунь, судак, щука. Зимові рибалки для підводних мешканців, запевняє іхтіолог, навіть корисні своїм хобі. Є дуже багато водойм, які, наприклад, потерпають взимку від так званої задухи. Це ставки. І ми рекомендуємо, іхтіологи, рибоводи, навпаки, щоб рибалки сверлили якомога більше лунок. Тоді йде обмін з киснем і риба там не буде задихатися. Для природних водойм така кількість лунок незначний такий вплив робить, тому що багато продух, багато відкритої води. Але, знову ж таки, рибалки можуть приносити користь. Окрім рибалок на лід вийшли інші любителі морозної зими. Пані Людмила на ковзанах 10 років тому долучила до катання і свого чоловіка. Тут хороший лід, завжди можна вибрати нужний участок. Ну, плюс много любителей, ну, не так много, но есть. Был один раз случай, на неокрепший лед зашли проверить, провалились, но близко от берега и все обошлось. Но вообще, да, надо беречься, я всегда боюсь, и когда вижу, рано лед стало, молодежь заходит, я ссориться выхожу к ним. Я на самом детстве, я умею кататься. Он, кстати, в детстве не катался. И кататься стал только уже в зрелом возрасте. Вначале сопротивлялся. А потом сдался. И оказывается, это такая прелесть. Как лед, у нас тут вот компания, тут уже есть люди, которые мы знаем, мы их не видим, но зимой встречаемся здесь, может быть, так, и такие есть. Валерій також на льоду з дитинства. Вчить дітей грати, в тому числі і в хокей. Всі заходи безпеки, каже, на вищому рівні. Кожну ділянку перевіряють. Ми тут перевіряємо все. Там катались в ямі вчора. От, перевіряли все лід, тому що прийшло більше 20 дітей вчора. А так тут лід уже 15 сантиметрів, вже безпеки. Пробивали лунку. В тому году взагалі ні разу не виходили на лід, а в цьому красота. Кому мороз, а нам це радість. Але рятувальники закликають не втрачати пильності, бути обачним і не забувати про правила безпеки. Інколи прийти на допомогу вчасно не можуть. Багато водойм, мало водолазів. Протяжність наших річок і водойм він досить великий. Якщо це брати ставки, то не завжди вчасно можна туди доїхати. Да, наші рятувальники, водолазна рятувальна група, комунальні служби, які є в нас в області водолазні, вони готові за викликом прийти на допомогу. Але потрібно пам'ятати, що кількість перебування в крижаній воді, вона дуже обмежена. Людина просто може скам'яніти і загинути. Наостанок фахівець нагадує про алгоритм дій. Якщо побачили, що хтось провалився, чи провалилися самі. Побачивши, якщо хтось, людина на ваших очах
провалилася під лід або потрапила під воду, обов'язково сповістити службу порятунку, своє місце знаходження і йти на порятунок. Не підходити ближче 3-4 метрів, також за допомогою шарфиків якихось, або можна зняти куртку, рукав на рукав кинути потерпілому, але близько до полонки не підходити. Ну а тим людям, хто провалився під кригу, в першу чергу не панікувати, постаратися за допомогою рук, ніг по краям проваля вибратися на кригу і поступово повзками добиратися до берега.